програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Від однієї важливої теми йдемо до іншої, не менш важливої теми. Будемо говорити про акцію на підтримку Олега Сенцова та інших політичних в'язнів, яка стартує вже завтра і буде відбуватися протягом 1 і 2 червня. В різних куточках світу нагадаємо, що Олег Сенцов голодує 18 днів, 74 дні голодує вже Володимир Балух, 8 днів Олександр Шумков, 4 дні Станіслав Зимовець. І сьогодні стало відомо, що до цього голодування долучився і ще один політичний в'язень – Олександр Кольченко. З такої сумної новини розпочинаємо нашу розмову з Олександрою Єфименко, журналісткою, яка, власне, спостерігає активно за тими акціями, які відбуваються по всьому світі і в Україні, і так само, яка спостерігає за долею політичних в'язнів, які перебувають на сьогодні у Російській Федерації та в Криму. Вітаємо вас. Доброго дня. Наразі триває підготовка до цих акцій. Про які міста вже відомо, про які країни ми можемо казати, що вони вже активно долучаються до акції і де можемо спостерігати їх вже починаючи з завтра. Що стосується міст, нам не вистачить ефіру, щоб перерахувати всі ті міста, які подали заявку організаторам цієї акції. Можу назвати країни. Це, ну, безумовно, Україна, Америка, це Європа, це Австралія і, ну, і в принципі все. Австралія, напевно, найперша, тому що до неї час прийде 1-го числа найпершим. Вони вже сьогодні, вже насправді. Ну, за нашим часом, вже буде завтра. За нашим часом сьогодні, так. Тобто в заявці 31 травня вони вказали. І це насправді дуже приємно, тому що, що стосується України, там приєднуються не тільки якісь там умовний Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, а і якісь маленькі містечки, ну, в принципі, такі, які не дуже активні, так, ну, наприклад, Запоріжжя. Не дуже маленьке містечко, але не дуже активне місто. Але й вони приєднуються, і що найголовніше, до нас приєдналась Росія. Активісти з Пітеру та Москви, але вчора стало відомо, що їм заборонили проводити цю акцію. Я чула цю інформацію щодо Москви, в Пітері так само, так? Так. Ну, тобто їм офіційно надійшов лист про те, що цю акцію їм не дозволять проводити. Ну, насправді ми попереджали, тому що всі знають, що з 25 травня по 25 липня наказом президента Російської Федерації на території Російської Федерації заборонені всі навіть поодинокі пікети без согласування. Ну, тому це в містах, де будуть прийматись, де буде відбуватись, власне кажучи, чемпіонат світу з футболу, так. І без узгодження, але розуміємо, що узгодження буде отримати просто неможливо, і таким чином всі акції проводити просто ризиковано для своєї так, ми попереджали про те, що пам'ятати. Так, друзі, ми дуже цінуємо те, що ви не можете залишатись осторонь, але, будь ласка, ваша свобода – це найголовніше. Наскільки на сьогоднішній день українське суспільство, будемо говорити в основному, звісно, про нього, готове до того, щоб підтримувати такі акції, тому що принаймні з того часу, як оголосив про своє голодування Олег Сенцов, акції відбуваються, ну, щонайменше пару разів на тиждень. 100%. Звісно, як журналістів, правозахисників, громадських активістів, це не може не тішити, тому що увага привертається і це є, власне, головним меседжем. Але наскільки до цього звикає українське суспільство? Я сподіваюся, що звикає. Ну, розумієте, тут, як в будь-якому питанні, так, є абсолютно аморфна частина, і це, в принципі, більшість. Ну, це нормальна схема. А є активісти, яким постійно щось потрібно. І потрібно більше, ніж усім. І ось саме ці активісти, вони рухають процес, тому що тільки активна громада може долучити когось з цього аморфного суспільства. Я сподіваюся, що звикають, сподіваюся, що позитивно на це реагують. Вчора на Майдані, так, ми щойно ми у вас були ефір про обидві. Аркадія Аркадійовича. Так, ми були присутні з вами обидві, і ми бачили, що відбувалось так, люди, які прийшли, умовно кажучи, випити за воскресіння Аркадія Бабченка, вони просто брали плакати з написом «Волю Сенцову та Кольченка» і фотографувались. Тобто це одні й ті самі люди, вони в курсі. І це, ну, це був достатньо великий, ну, погодьтесь, так? Там було досить багато людей, та, які, незважаючи на те, що звістка про Аркадія виявилася фейком, але все одно вийшли. Деякі навіть дізналися про це в
процесі свого переїзду, пересування, власне, так. Пересування. Мені так, і саме о 19-й годині, власне, коли побачили, що там люди посміхаються, так, а не в траурі, саме тоді вони про це і дізналися, були і такі. Да, дуже сподобалось, як Павло Казарін написав, мій колега, що я зайшов у літак, коли Аркадій Бабченко був мертвий, а вийшов він живий. Ну, тобто, феєрично. І ми знаємо, що так, акція підтримується як мінімум правозахисною спільнотою, як мінімум журналістами, але, як на мене, звісно, це моя суб'єктивна думка, недостатньо реакції від української влади. Як ви вважаєте? Ну, дивіться, з політиків, які підтримали нашу акцію не словом, а ділом, єдиний, кого я можу назвати, це за моєю інформацією, це мер міста Києва Віталій Кличко, який не тільки закликав вийти на акцію, ми не знаємо, прийде він до нас 2-го числа, так або ні, але він закликав не тільки підтримати цю акцію, але й зібрав величезну кількість підписів від спортсменів, які протестують проти ув'язнення, утримування, в принципі, і утримування так, громадян України за ґратами в Російській Федерації та Криму. Тобто від Віталія Кличка така заява була, але ми знаємо, що сім'ї політичних в'язнів вже дуже давно ставлять питання про те, щоб зустрітися з президентом, про те, щоб створити відповідну інституцію, яка би цими питаннями опікувалася. Але цього, на жаль, не відбувається, на ваш погляд. Чому? І що кажуть родичі політичних в'язнів про це питання? Наскільки воно є нагальним? Я не знаю, чому. Ну, тому що це до Петра Порошенка, в першу звісно, чергу, так, питання. Але ми можемо прогнозувати, принаймні, я можу вам сказати, досвіду. Що я дуже багато спілкуюсь з родичами ув'язнених, і всі вони говорять про те, що нам категорично необхідна ця зустріч. Ну, тобто, в кожного з них є певний кейс питань, який накопичувався протягом 4 років. І це важливо, щоб вони сіли і не просто балакали-балакали і пішли, а обговорили всі ті моменти, які родичі ув'язнених для себе виокремили. Вони дуже чіткі, в них є пропозиції, в них є ідеї. Їм просто потрібно дати, ну, як на мене, зелене світло, так, і все ж таки зустрітись і там знайти час на це. Які це проблеми, які це питання і, власне, які потреби є на сьогоднішній день першочергові, які могла би регулювати держава у родин політичних в'язнів? В першу чергу ви абсолютно вірно відмітили те, що це відсутність людини, яка б, ну, до якої, умовно кажучи, можна бігти і кричати «все пропало». Ну, ось така людина дуже потрібна в тих умовах, в яких наразі знаходяться громадяни України. Тобто це має бути абсолютно чітка людина або невеличка інституція, які будуть опікуватись цією темою. Ну, і, а вже ж, ну, фінансові проблеми. Ну, тобто, наприклад, якщо над кимось ще йде процес, це все гроші. Ну, і це будь-яка кримінальна справа – це гроші, і гроші не маленькі. І якщо, наприклад, ми говоримо про Крим, так, і ув'язнених в Криму, то там є хоч якась підтримка, мається на увазі така масова, про яку ми знаємо, дітей, бізимбалала. Спільноти. Спільноти, так. То в Україні це ці люди також є, але це дуже так, ну, точечно. Нескоординовано. Точечно, так. Тобто вони збирають, але, ну, немає запиту, скільки грошей потрібно, на що, ну, на що мається на увазі, там, не тільки на адвоката, або, може, на передачі, а ще переліт. Ну, уявіть собі, скільки коштує злітати, зганять в Лабутнанги і обратно, знаєте? Ну, тобто, це якісь такі дуже... А географія досить така розширена, так, у в'язнення. Ну, 5 тисяч кілометрів від Сімферополя, де жив Олег Сенцов, до колонії, де його наразі відправили. Так само, як Сашко Кольченко перебуває у Челябинській області, ми знаємо. Так. Тобто, це, на жаль, дуже неблизько. І якщо родичі планують побачення, якщо воно взагалі дозволяється, але ми знаємо, що є такі випадки, коли побачення дозволяється, але в будь-якому випадку це дійсно немаленькі ресурси, і про це теж потрібно пам'ятати. Так, це якось треба, ну, регулювати, це якісь побутові, абсолютно нормальні речі, ну, тобто.
Да, воно не береться ні звідки, скажімо так. І ще важливе питання, в якій формі завтра буде проходити акція, вірніше, акція, яка стартуватиме завтра, в якій формі вона буде проходити наступні два дні? По всьому світу, ви маєте так, на увазі? Так, так. Ну, в організаторів є свій стиль, тобто це агітка, яка зроблена в тематиці під чемпіонат світу, який проходитиме в Російській Федерації. І найголовніший символ цієї акції – це червона картка для Кремля. Як це виглядає? Це велика червона картка футбольна, на якій написано «Червона картка від Кремля, для Кремля, для Кремля. Від Києва, Одеси, Львова». Відповідно того так, міста, де проходитиме. Місто, так, де відбувається акція. Далі це на розсуд місцевих організаторів, це можуть бути театральні дійства, це можуть бути якісь флешмоби, ну, все, що завгодно, все, що на що вистачить фантазії так місцевих організаторів. І фантазія у них бурна, скажу я вам чесно. Тому я думаю, що це буде яскраво, а найголовніше, що це вплине. І основний кейс вимог буде почутий. В Києві як це буде відбуватися? Що заплановано? Чи є вже, власне, про що говорити? Чи відомо вже? Ну, дивіться, в Києві це буде відбуватись 2 числа об 11 годині на Майдані. Все я вам не розповім. Добре, ми обов'язково прийдемо на власні очі побачимо, потрібно. Але для тих, хто, на жаль, не в Києві, що можна зробити? Насправді, що можна зробити? Для тих, хто не в Києві, вийти на акцію в своєму місті. От що можна зробити. Або організувати її. Ще не пізно. Нам ще досить часу, летять заявки. В Києві, це буде, в принципі, стандартний сценарій, так, озвучення вимог, це буде розповідь про голодуючих, це буде розповідь про те, що таке голодування насправді, наскільки це небезпечно. Я не знаю, сьогодні я не перевіряла цю інформацію, боюся, що це чутки, але була інформація, що в Олега Сенцова почали випадати зуби. Я теж бачила цю інформацію, наскільки вона підтверджена. Недостатність кальцію, тощо. Це реально жахливо. Люди самі себе вбивають в тюрмах за свої погляди і за свої якісь думки. Ну, і з цим не можна так миритись. В принципі, можу сказати, що має бути невеличкий перформанс на початку в Києві, на початку акції. Загалом акція триватиме, ми розписали 2 години. Але я думаю, що це основний кейс, так буде година, не більше. А далі вже відповідно того, чого ми там вигадаємо і що ми там принесемо на цю акцію. І будемо обов'язково за нею стежити. І я думаю, що в понеділок покажемо кадри звідти. Дякуємо вам за зусилля всі і вашу роботу. Олександра Єфименко, журналістка, була гостею нашої студії програми «Важливо про». А зараз ми подивимося ролики, які підготувала кіноспільнота на підтримку Олега Сенцова та інших політичних в'язнів. Подивимося і сподіваємося, що до цієї інформації ніхто з наших громадян байдужим не буде. Будь ласка. Ми звертаємось до всього футбольного світу. 4 роки український режисер Олег Сенцов незаконно утримується в російській в'язниці. 4 роки він продовжує боротьбу з режимом Путіна і за полярним колом. 14 травня 2018 року він оголосив безстрокове голодування, мета якого – звільнити 64 громадянина України, що їх незаконно утримує Росія у в'язниці. Підтримайте нас. Разом ми примусимо Росію грати за правилами. Фейерплей! Фрій Сенцов! Ми звертаємось до всього футбольного світу. Олег Сенцов, український кінорежисер, вже 4 роки незаконно утримується Росією у в'язниці. Проте Олег продовжує боротьбу з режимом Путіна і за полярним колом.
14 травня 2018 року він оголосив безстрокове голодування з вимогою звільнити 64 громадян України з російських тюрем. Підтримайте Олега. Разом ми примусимо Росію грати за правилами. Фейрплей. Ми звертаємось до всього футбольного світу. 4 роки український кінорежисер Олег Сенцов незаконно утримається Росією у в'язниці. Але він продовжує боротьбу з режимом Путіна і за полярним колом. 14 травня 2018 року Олег Сенцов оголосив безстрокове голодування, вимагаючи звільнення 64 українських політв'язнів з російських тюрем. Підтримайте Олега, і разом ми примусимо Росію грати за правилами. Фейрплей.